Питомо українські казки на сучасний лад. Для дітлахів з'явилася нова онлайн-платформа з народними оповідками, які понад 40 років збирав український етнограф Микола Зінчук. Він їздив регіонами країни і записував спогади тамтешніх жителів. Так йому вдалося зібрати понад 8 тисяч казок з усіх куточків країни. Як вдалося дати їм нове життя? Далі в сюжеті. Тільки моряки бачили, що за дива там кояться. Тільки вони і бережуть таємницю Чорного моря. Аліса – сценаристка проєкту «Україна казок». Каже, займалася адаптацією текстів, бо кожна оповідка в оригіналі містила в собі певний регіональний діалект – прислів'я, тематику та сюжет. Розповідає, намагалася адаптувати тексти так, аби вони були доступні усім маленьким українцям. Але водночас не втратили регіональну ідентичність. Саме ці казки – це безпрецедентний спадок. Я маю на увазі казки Зінчука. І тому що 4 тисячі тільки по західним регіонам, біля 8 тисяч. Він зібрав безпрецедентно, тому що брати Грим навіть не наблизилися. Цей дядько, він зробив то, чого ніхто в світі не робив. Він зібрав по крупиночкам, він об'єднав, що спільного є між там лемками, бойками і Сумщиною, там чи Чернігівщиною, чи Поліссям. Для того, аби малечі було цікавіше, розробники зробили аудіовізуальні версії казок. Довелося вишуковувати старовинні символи, перенати в історичні довідки, певнить арт-директорка проєкту. І водночас добряче попрацювати і над тим, аби усучаснити ці символи. Ми використали древні символи, ми використали нариси української абетки, ми використали сучасні форми, це все адаптували і зміксували. Точніше, швидше за все, це була адаптація нашого здобутку, який зрозумілий сучасним дітям. І основною ідеєю було створити простір, світ і всесвіт української казки. Цілий казковий світ в онлайні. На платформі можна знайти казки на будь-яку тему і в будь-якому форматі. Їх можна і слухати, і дивитись, і читати. До спільних переглядів і читань дітей з батьками закликають керівники проєкту. Цей момент, коли сім'я разом, і вона читає казку українською мовою, вона говорить і обговорює досвід наш, так? Тобто це ж досвід український, українського народу, так? Сім'я обговорює казку, там, наприклад, з півдня. Так? Південь, він же відрізняється від півночі. Те, як люди дивляться на життя, як вони сприймають, які в них культурні традиції. Так? І ти вже починаєш більше розуміти, чому так. Почасти ці казки дають змогу дізнатися історичні події, особливості культури і менталітету кожного окремого регіону. Втім, команда зауважила певні ключові сенси, які простежуються ледь не у кожній казці. Працьовитість, взаємовиручка, хоробрість і хитрість, аби перемогти велике зло. Перебираючи цю тону казок, які ми перечитали, ти розумієш, що ці казки не тільки для дітей підходять. Ці казки, вони реально і для дорослих. Тому що там закладені дуже великі цінності, моралі. І ти читаєш, розумієш, це казка для мене. Над проєктом, розповідають керівники, працювали довго і кропітливо, бо просто не могли не втілити цей доробок етнографа у життя. Він вирішив зберігати українську казку, каталогізувати її і записувати з усних розповідей. Тобто він влаштовувався в село вчителем працювати в школу. Там знаходив людей, які знали казки, які були якби усними зберігачами. Так? Тобто вони не були ніде записані. І він отак подорожував по Україні, записував ці казки. І в нас у більшості казок є анотація така невеличка, звідки ця казка взята. Тож проект «Україна казок» не лише дає друге дихання українському епосу, а й гарантовано передасть його далі, у наступні покоління. Онлайн-платформа осучаснених оповідок вже працює, тож починати читати їх з вашою малечею можна просто зараз. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікно СТБ», «Марафон» і «Єдині новини».